2200 гривень від Організації Об'єднаних Націй для незахищених верств населення. У зв'язку з тим, що наразі підписаний договір Міністерства соцполітики України з міжнародними організаціями, деякі верстви населення в Україні можуть претендувати на додаткову фінансову допомогу. Біля багатьох банківських установ останніми днями можна спостерігати черги тих, хто хоче отримати такі доплати. Проте, кому буде доступна така допомога, вирішує міжнародна організація, адже наразі заявки подали понад 60 тисяч українців. Не всі мають право на отримання даної допомоги. Можуть самостійно зайти на сайт Мінсоцполітики, оформити заявку на отримання допомоги, і в разі, якщо людина має право на таку допомогу, їй прийде повідомлення про це. Це сума 2200 гривень, надається, знову ж сказали, міжнародними організаціями. Вона прямо на рахунок тому, хто має право на отримання такої допомоги. Це, знову ж таки, внутрішньо переміщені особи, ті особи, які були в зоні активних бойових дій, ті особи, які переміщені до нас з окупованих, деокупованих територій. Ті пенсіонери, які є з числа внутрішньо переміщених осіб, попадають під цю категорію.